Іван Франко, Бо Констріктор відтинок четвертий, сонце починало хилитися з полудня. Його гаряче проміння сипалося іскристим дощем на бориславське підгір'я, розсипаючися по сугробах сірої голини, видобутої з глибочезних ям, розпалюючи тонкі дротяні линви, навинені на корбах, заломлюючися і михтячи всіми фарбами веселки на калюжах густої кип'ячки. Тягло душним нафтовим супухом, меланхолійно поскрипували корби, якими спускано робітників у глибінь або добувано знизу леп у кіблях. Поміж ямами вешталися тут і там дозорці, біля корб стояли робітники і раз у раз то згиналися вниз. То підіймалися вгору, крутячи корбами, вся праця заховалася в глибінь землі, там у тісні темні ями, де блимали лише маленькі лампочки, а заморока глухо булькотіла в підземних жилах. Тут і там, поміж ямами, здіймалися кошари. Або великі шопи, що були складами робочих знарядів та добутого матеріалу. Тут, звичайно, й самі робітники спочивали, дожидаючи своєї черги йти в яму. Робили день і ніч на шихти, кожда шихта по шість годин. Виробивши шихту, одні робітники виходили наверх. А інші йшли на їх місце на дно. При Корбі один робив, звичайно, три шихти, тобто вісімнадцять годин без упину. Молоді хлопці, яких найчастіше уживано до цієї праці, в перших днях блювали від завороту в голові при тій роботі і часто падали знесилені, поки дозорець копняком не доводив їх до притомності. Не лежи, пся твоя мать. кричав дозорець. Хочеш у ямі хлопа задушити? Дуй свиня за штири-шістки!» І хлопець хапався знов за корбу, якою млинковано повітрю згори до ями, щоб виперти відтам удушливі нафтові супухи. <звінь> Дзвінок з ями. І два парубки хапаються за іншу корбу, що стоїть на двох стовпах над ямою, і починають тягти вгору відро. Одно йде вгору, друге рівночасно в долину, І поки тут одно випорожнять, друге внизу наповнюють. І так далі, також упину, вісімнадцять годин. Герман із сином ішов поміж ямами. Поміж довгими рядами отих корбарів, що раз у раз, мов автомати, хиталися, мірно кланяючись у пояс і знов простуючися. Їх видно було скрізь, куди оком глянь. Звиж десять тисяч ям, на широкій леваді, прозвані Новим Світом, було в руху, і вся та левада виглядала як велика нива. Покрита отакими от розхитаними людьми. Якийсь сонний, понурий дух лежав над ливадою. лиш де де у кошарах цюкали теслі, лагодячи нові цямрине для ям. У селюсарні біля домсової фабрики пищать і свищуть циркулярки, Острячи знаряди до лупання каменя, який декуди попадається в ямах. Дим чорними стовпами стоїть над дахами дестилярень на волянці, і там коло тих дестиляринь чути гамір і крики робітників, фірманів та факторів. Герман з залюбуванням роздивлявся по краєобразі, шудляука не проявляв нічого принадного, крім хіба темно-зеленого ділу. Який закривав західну і південну часть обрію. Для нього цей край образ був найлюбіший з усіх, бо з цієї землі плило його багатство. Зашкірна нафта вже давно вичерпалася, треба було йти глибше тут появилися багаті поклади воску, з якого Герман надіявся великих зисків, маючи вже звістку про спосіб його чищення. Треба буде будувати для цього нову дистилярню, ну та все не біда, аби тільки докопатися багатших джерел кип'ячки та покладів у воску, аби тільки пустити діло в більший рух. О той сонний супокій, що лежав над Бориславом сього літнього пополудня, дуже не сподобався йому. Він рад би був, щоб тут стояв гамір, кликотіло життя. Вештилися купи народу. Адже це джерело світла на весь край, джерело промислового руху. Невже все в Галичині мусить іти так сонно, мляво, так якось по патріархальному, Не мов би тим людям усе на світі було байдуже. Та -та, — Та-та, чуєш? промовив довідку. Дзвінок з ями. Ну, що ж у тім дивного? А дзвінок. Дзвінок над найближчою ямою зазойкав нагло якимось розпучливим голосом і нараз затих. До ями підбіг дозорець. Що там таке? запитав тих, що крутили корбою. Не знати, відро не йде, обвалилася яма. І дозорець живо накинув на себе пояс безпеки, засилив його за линву і вступив в відро. Спускайте. Мовив до тих, що стояли при корбі, За хвилю шез у пітьмі, лише світло лампки, яку мав при поясі, мов червоний черв'ячок, мигало іноді з глибокої пітьми і знов вшизало в ній. Уже десятий, уже двадцятий, тридцятий, сороковий сажень, на п'ятидесятім сигнал тягти назад. Що там таке? запитав Герман дозорця, коли сей появився на світло. Завалилася, казав він коротко. Нафта виперла стіну і залила все до самого споду. Двадцять сажень криниці. Ну, слава тобі, Боже, мовив Герман. А б'є ще джерело? Сильно б'є. Бачите, я до половини мокрий, поки підтягли, ще хвильку, було, б і мене залило. А копач, ну, що про нього й балакати. І він махнув рукою. Герман також махнув рукою і пішов далі. Що значить копач, коли нове джерело нафти відкрилося? Що значить одно життя людське, а хоч би й сотки, і тисячі їх деходить у отворення нових жил земного багатства, з яких пливе користь на многі покоління. Зрештою, Копач погиб через власну необережність, чом не сигналізував швидше. А втім, хто там буде питати за копачем? Пусте діло. Не він перший, не він і остатній. Герман ішов далі. Нині, очевидно, щастилося йому. Бо з кількох ям подоходили до нього вісті, що показалися надзвичайно багаті джерела нафти. Він рад був тому, та проте в кожній кошарі докладно переглядав рахунки, копальняні знаряди, млинки, линви, любив порядок і точність. І робітників розпитував, чи не кривдять їх дозорці. Та що нас мають кривдити, сказав один зачорнений, як дідь. Що тільки що вирісши з ями, лежав на землі і важко дихав. Най Бога просять, аби ми їх не кривдили, бо з нами нема що зачіпатися. В кошарах, при огнищах, що розпалювалися на ніч, тліли і весь день, де робітники курили люльки та варили собі страву, або пекли бульбу, і йшли між ними веселі та свобідні розмови, одні оповідали про свою домашню мізерію. Про сварки в родині, про процеси та військові екзекуції по селах. Інші згадували залюбки про давніх опришків, що мстилися на злих панах, оповідали дива про Довбуша, що скрізь позакопував скарби, про велетнів, що став на однім версії і відси подавав топір другому, що стояв на другім версії. А всі вони хвалили собі. Борислав, то наш тато, наш опікун, говорив один копач. Що мені тепер пане його окумон? Я їх і знати не хочу і на роботу до них не піду. Я тут маю ринський, а при камені і півтора ринського на день. а у пана за день косовиці по штире шістки і навіть горівки не дасть. Най собі шукає дурних. А в йому, не лічно лізти? питає якийсь патлатий гуцулик, що недавно прибув у Бориславку та не міг іще відважитися лізти в яму. От дурний, відповідає копач. Чого ж має бути лячно, робота як робота? Але може обвалитися, аби кип'ячка заллє, як вибухне, мовить гуцул. Ова, та що з того? Смерть як має постигнути чоловіка, то постигне. Хоч й за піч сховайся. Адже нас тут працює за 50 тисяч, а як десь, коли одному чи двом притрафиться нещастя, Ова! чого тут лякатися? А ти вважай, кидає своє слово інший, пикаючи люльку, що ти тут свобідний, як птах. Батько тебе не лає, мачуха не пилить, ніхто тобі в ложку не заглядає. Що заробиш, то твоє. Робиш собі з тим, що хочеш. Мене жінка й діти, відмовляє гуцул, мені аби заробити на податок та й додому. То ліс у яму, бо так і наверха при корбі не швидко заробиш. Відав, що мусю, мовив гуцул. Хоч боюся, ой мамку моя, як боюся, то й всі присутні сміються, гуцу пикаючи люльку, все повторяє Боюси, та й що ми зробиш? Все місі здає, що їх у ню влізу, то вже більше світа не побачу. Герман, проходячи по прияви, не раз залюбки підслуховував такі розмови і всміхався. Це ж було свідоцтво тих простих людей про добродійство нового елемента в їх житті, промислового руху. Він дає їм можність вийти зі старої тісноти та безрадостності патріархального життя, пізнати більше світу, розвинути свою волю. Що з того, що сотки, тисячі їх погинуть або зведуться ні на що? Без того ніяка переміна в суспільному житті не відбувається, та й без того, чи менше б їх пропало в домашній глуші. Герман був чоловік практичний, далекий від усякого сентименталізму. Як генерал в часі битви бачить тільки свою мету і старається осягнути її, хоч би кілько його людей упало, так само і він при своїх промислових спекуляціях. Дбати про якусь особливу забезпеку робітників. Про те, щоб стіни ям були солідніше оцямбровані і не валилися, він не вважав собі в обов'язку. Найпросидбає поліція як вона накаже, то я і зроблю, а так наше мені зайвого кошту. А робітники все знайдуться. Ось зміна шихти. Зазуйкали дзвінки по кошарах, і з ям почали витягати копачів. Вони були звичайно цілі мокрі від поту і, виринувши на світ, довго видихувалися після задухи, яка, не вважаючи на помпування повітря гори, стояла особливо в глибших ямах. Біля ям іде гамір, дехто жартує собі з тих, що вилізли, а ті, що тепер на черзі, Приготовляється йти на низ. А товариші, гукають їм ті, що лишаються на версі, і звільна ями знов проковтують тисячі людей. Глюкав, повторяє собі ж Герман. Так і треба. Нехай йдуть, нехай коплють і викопується джерело світла. І їм самим з часом ясніше стане в їх безпросевітній пітьмі. А втім, стане чи не стане, для мене головна річ розвій моїх діл. Та те, озивається довідку. А пощо тобі так убиватися при цих ділах? Як то пощо? дивується Герман. Хіба тут може бути питання? Я не бачу ніякої цілі. Мені обридливо дивитися на це. Що ти розумієш, мовить Герман, ти ніяким ділом ще не займався, то й не знаєш, як воно захапує чоловіка. Хоч би він і не бачив ніякої іншої цілі перед собою, а для самого діла, для указання своєї сили і зручності він працює далі, аби щастя вхопити в свої руки. Та я надіюся, що і ти, раз засмакувавши, набереш охоти до діла. Ні, ніколи не наберу, мовив довідко. Нудно все. Та й пощо? Пощо мені бути багатим? Щоб панувати над людьми? Щоб бачити, як вони хиляться перед тобою, готові віддати тобі на услуги свою силу, свій розум, свою науку, щоб тільки запопасти твоєї ласки. Ти ще не розумієш, сину, яка це си розкіш, почуття своєї сили, в певності, що як я захочу, так воно і станеться, хоч би там люди надривалися і гибли для мене. Ой, не жаль, мовив добіз мов задуми, вони брудні й вонючі. То би ще байки, що брудні, гірше те, що дурні, то є для них гірше. Ади, як вони лізуть у ями, і гадки не мають і задовольняються мізерним заробітком, який тут же зараз і пропивають, а могли б були давно робити все для себе і дороблятися капіталів, адже це їх ґрунт був. Вони бачили, як із нього скрізь виступає кип'ячка, і кляли його, та й кляли свою долю, що їх посадила на такім ґрунті. А придивитися до тої мазі, довести її до вартості, борони Боже, сотки літ вона була для них лише завадою, а тепер, бач, вона ожила, і їх попередусього усього змела з землі. Вони попродали свої ґрунти за півдарму, пропили гроші, а тепер, як непишні, йдуть у нас шукати заробітку. Земля, їх земля. Мститься на них, проковтує їх день за днем, і мені не жаль їх, дурному так і треба. Отак, От розмовляючи, вони під захід сонця вийшли аж на волянку, де стояв головний германів магазин, була контора, і в ній сидів завідатель герменових копалень. Власне, почалася виплата робітників, що купами приходили з різних часток, весело гуторячи, звичайно, від пробування в атмосфері лепу, воску і кип'ячки від ніг до голови чорні, як дітьки. В канцелярії був натовп, ішов гарми брязкі дрібних грошей. Ждучи своєї черги, юрба робітників стояла перед дверима канцелярії і гомоніла. «Добрий вечір вам, промовив Герман, наближаючися до них. Ну, що чувати? Робітники поздіймали капелюхи та зараз же й повкладали їх на голови. З жидом вони не церемонилися, говорили сміло, не так, як з першим ліпшим паном. Та гаразд би було, сказав один із них, коби в ямах безпечніше було. А то йде чоловік до неї, та й свого життя не певен. Ну, та що я на те пораджу? мовив Герман. Треба би міцніше цямрувати ями. Я вже наказав. Тут заложимо верстат, нехай роблять цямри, не кілько треба, а інші ж людей слухати не хочуть про дощані цямрини. Бо капцани, згірно мовив Герман. Бояться кошту, а про людську безпечність їм байдуже. А я не хочу, аби в моїх ямах люди душилися та гибли. Дай вам Боже здоров'я, пане Гольдкремер, ми у вас не маємо кривди. Обступили його зі всіх боків, пішли жарти та оповідання. Довідку тим часом пішов далі дорогою і зайшов у ліс. Він ще не був у ньому ніколи і жидівським інстинктом якось жахався його, а ліс стояв чорною велетенською стіною, вкриваючи гору геть аж до найвищого верха. Війшовши стежкою якийсь шматок дороги, довідку почув себе, мов у бочці. Хоча на дворі було ще добре видно, тут стояла вже нічна пітьма. Довідку зупинився і почав прислухатися. Над лісом стояв глухий гомін, де неде скрипіли ялиці, розхитані вітром, зовсім нечутним унизу. Заскиглила сова в верховіті. А друга захихоталася жасно, десь у дуплі під корою. Захрустіли унизу гілляки, і довідку затерп, задрижав усім тілом і пустився, що духу тікати з лісу, сам не знав, чого боявся, але тікав, спльовуючи, що хвиля на боки. Ні, ліс, на йому всячина. Страшно тут, шептав він, опинившися на вільнім полі. Я би тут не ночував. Здається, що згиб би з остраху. Звільнив кроку, стояв на високім склоні гори, куди вела стежка і дивився на Борислав. Сумерк, покрив уже село, огорнув його густою смердючою парою. Що ніяк не хотіла підійматися під небо і очистити повітря внизу, крізь цю пару, де де проблискували, мов вовчі очі, огневі ватри в кошарах, а на дальшім обрію, на північ, готіли світла в вікнах селянських хат. Довідку думав про щось, надумався і, не гаючись, спустився стежкою з пригірка. Перескочив потічок, що вився і шваркутів у його стіп, і попростував до Борислава. Вже й ніч надійшла. Герман сам вернув до Борислава, думаючи, що син перед тим вернув додому, але там не було його. Були натомість свіжі листи, замовлення на нафту і на віск, якого Рафінерію треба було робити якнайшвидше. Герман засів зараз писати листи. Упоравшися з цією роботою, подзвонив і запитав послуги Довідку ще не прийшов? Ні. Певне, буде в касині вечері Ну ну, піду і я туди. Він одягся і пішов до касина. І там не було довідка, та він не дуже турбувався сим. Адже не згубиться ніде. Походить та й верне незабаром. Він засів до вечері і, поки приготовили йому пару котлетів, сів під вікном і дивився на ту часть Борислава, де лежала головна група його копалень. Кошари з високими дерев'яними вежами був ваніли в сивому тумані, мов пеньки здоровенного зрубу, а десь колись унизу проблискували світла ліхтарень, коли хтось йшов з кошари до кошари. Протяжно застогнала свиставка в далекій дистилярні і пугач запугукав на старій вербі тут же над дахом касина. У Германа пробігла дрож поза плечима. Гарна, птиця, буркнув він сам до себе, а чомусь ніколи не може її чути без жаху. Чи справді вона ворожить якийсь лиху? Тьфу, і сам не вірю тому, чогось страшно. Така вже дивна людська натура. Та в цій хвилі бухнув здоровенний сніп проміння від землі аж під небо, і щось глухо загучало, мов із горла десяти волів. Потім піднялося величезною лікою вгору кроваве полум'я, почувся тріск розваленої і горючої кошари, в ямі наступив вибух. Бовдурами заклубився над ямою густий удушливий дим, якого важку масу знизу лизало полум'я. Моя яма. скрикнув герман і зірвав з місця, щоб бігти на пожежу, вхопив капелюх і погнавши духу. Недалеко бігши, здибав довідка, що задиханий, заляканий, біг йому назустріч. Ти тут? Де ти був? запитав батько. Де був? Був у лісі. А бачиш фейерверк. Бачу, та все байдуже, аби огонь лише не розширився. Куди йому ширитися? Яма далеко від інших. А все-таки треба побігти, чи не спав хто в кошарі? Довідку не сказав нічого. Та коли пробігли на місце, вже робітники з сусідніх кошар працювали, закидаючи пожежу глиною, а інші з недогорків кошар виносили трупи робітників, що спали там. Були захоплені вибухом, оббризкані гарячою кип'ячкою і майже моментально подушені полум'ям. Дальшої небезпеки не було. Герман зітхнув важко. Дивлячися на обгорілі тіла робітників, але довідку розміявся істеричним сміхом. А бачиш, бачиш, як вони тепер виглядають, говорив до батька, заходячися від сміху. Бідні люди, мовив Герман, що то може необережність? Допустили огонь до ями та й самі потерпіли, та де допустили? Си я їм підкинув, мовив довідку. Хотів побачити, як позриваються від гуку та почнуть утікати, а вони поснули твердо та й не чули гуку. Герман перелякався кинувшись кинувшися до сина, затулив йому рот. Та чи ти здурів, та й голосно признаєшся? Хочеш, аби тебе арештували за підпал, От ще дурень! Ова, що мені зроблять? Я собі для забавки. Мовив довідку, здвигаючи плечима. Але ж живі люди посиротив, діти, мовив Герман. Ова, яка шкода, що вони варті всі на купі? Мені їх не жаль. А важко було подивитися, як вони побудилися серед огню і, мов безумні, кидалися на всі боки. Один осліплений полум'ям просто бовтнувся в горючу яму, се був вид якого я не забуду ніколи. Та Герман, ще раз, затикаючи йому рота, потяг його з собою до касини не чекаючи вечері, сів із ним на візок та почав щодуху гнати до Другобича. Коли виїхали за Борислав, він оглянувся і, бачивши лише огняні недогарки. Кошари. Полум'я погасло. Він зацмокав і, обертаючись до сина, сказав: Ну, чи не збиточник ти? Адже якби хто почув, що це ти зробив, то небагато й хибувало би, щоб і мене з тобою кинули в той огонь. І що було б тоді? Довідку здвигнув плечима і почав свистати.